На початку апаратної присутнім представили нового головного лікаря Димитровського центру первинної медико-санітарної допомоги. 7 вересня його очолив Ігор Матвіюк, який раніше працював у профілакторії «Синянка». Потім перейшли до справ буденних. Так, спочатку присутніх було проінформовано про використання та надходження субвенцій із державного бюджету. За 8 місяців 2015 року місту Димитров по управлінню труда і соціальної захисту населення було начислено в общій сумі пособі льгот і субсидій на 48,1 мільйона гривень. Це практично на 65-70% вище, ніж начислення за відповідний період 2014 року. Потім повернулися до питання оформлення субсидій населенню. Начальник управління соціального захисту зазначила, що середи проходять засідання комісії з призначення субсидій, де розглядаються індивідуальні та конкретні випадки. Також працює мобільний офіс, куди за роз'ясненнями можуть звернутися всі бажаючі. Далі присутнім повідомили, що у Димитрові запрацювала територіальна виборча комісія. Створена територіальна Димитровська виборча комісія в составі 15 чоловік. Председатель комиссии Ганжа Любовь Алексеевна. 7 сентября состоялось первое заседание комиссии, на котором все члены комиссии приняли присягу и приступили к выполнению своих полномочий. Щодо комунальних та соціальних служб міста, то минулий тиждень всі вони працювали згідно із встановленими графіками. По роботі контакт-центру роботи ведуться в плановому режимі. Большинство вопросов, конечно, к работе горводоканала, понятно, изношенность коммуникации. Мы со своей стороны городским советом делаем все возможное, чтобы помочь. Наприкінці апаратної присутнім розповіли, як проходитиме святкування Дня працівника фізичної культури та спорту у Димитрові. Програмою передбачена низка спортивних змагань та заходів, які триватимуть впродовж всього дня.